Убив пенсіонерку та відібрав її останні заощадження. На Вінниччині невідомий напав на 95-річну жінку. Він жорстоко побив стареньку, погрожував розправитись ножем, вимагаючи гроші. Безпомічна бабуся віддала зловмиснику останні 300 гривень, які заховала під скатертиною. Зловмисника вдалося затримати за декілька днів вже на Харківщині. Що йому за це загрожує? Дивіться далі в сюжеті. Ледве стримуючи сльози, Ганна Петрівна показує численні гематоми на руках, шиї та обличчі. 95-річна пенсіонерка досі оговтується від того, що сталося напередодні. Я з вас заріжу і без цього кинув його. Близько 4-ї години ранку до неї постукав невідомий. Бабуся з переляку відчинила двері чоловіку. Нападник одразу схопив потерпілу за шию, почав душити та бити щосили, а потім погрожував розправитися ножем, вимагаючи гроші. Безпомічна жінка віддала йому свої останні збереження – трохи більше 300 гривень. Давай його. Я її не попрошу. Ляпнуло. Що зараз? Я її впала. Я до мами. Давай його. Я кажу, я зараз тобі дам гроші. А під клієнтою було в конверті 370 рублів. Постраждала не розгледіла нападника, адже той був у масці. Та навіть після цього старенька не одразу розповіла про напад родичам та намагалася приховати численні гематоми. Вечором хтось хрипить голос і каже, мамка, щось не те. Нічого, те, може, похлинулася лише. А вже в суботу її вечором позвонив. Так вона мені вже сказала. До поліції звернулася онука потерпілої. Зловмисника затримали вже за декілька днів. Ним виявився її 27-річний односельчанин. Утім, після вчинення злочину він утік на Харківщину. Поліція! Контролюй роботи! Руки за спину! Руки за спину! Спину руки поставилась. Другу руку! Було проведено ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів, в результаті яких встановлено особу зловмисника і його місце перебування на території Харківщини, де він був затриманий бійцями спецпідрозділу КОР. Зловмисник зізнався у вчиненому. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Розбійний напад на пенсіонерку може обернутися для нього позбавленням волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Новини «Правда» тут.